Тему відзначення Дня Незалежності продовжимо у розмовній студії. Спілкуємось із учасником російсько-української війни Тарасом Матвієвим. Доброго вечора вам. Доброго вечора. Скажіть, як ви відзначали День Незалежності? Були тут у Львові на заходах, так? Чи, можливо, навіть їздили до Києва? Ні. Цього року я їздив в гори на День Незалежності. І взагалі вся ця ситуація з подвійним маршем, яка відбувалася в Києві, вона багатьох поставила в таке сумнівне становище, тому що в більшості випадків військовослужбовці звикли, що святкування Дня Незалежності є певним чином організовано державою. Ну, цього разу теж було організовано державою, так? Так, але цього разу це було таке виправлення ситуації вже по факту того, яка була реакція людей. Тобто, коли оголосили, що не буде ніякого параду, і військовослужбовці почали формувати свій альтернативний парад, тоді заднім числом адміністрація, чи це зараз це є Офіс Президента, вони почали якимось чином намагатися зіграти в партію «Ні вашим, ні нашим». А взагалі от ті заходи, які були в Києві, так люди дуже по-різному до них ставляться. Навіть у соцмережі буквально є два табори. Одним сподобалось дуже, другим дуже не сподобалось. Ви до якого табору себе відносите? В принципі, є два табори. Ну, мені не сподобалось. Я взагалі не вважаю, що людина, котра ментально не відчуває і не розуміє тої країни, я зараз маю на увазі пана Алана Бадоєва, може якимось чином організовувати ходу для військовослужбовців. По-перше, це є, ну, до певної міри навіть принизливо для людей, які пережили складні, серйозні бої 14-15 років, і переводити це в формат якоїсь попси, я вважаю, неправильно. От, мабуть, найбільше всіх збурив виступ Аліни Паш, так, виконавець родом із Закарпаття. Яка ваша думка з цього приводу? Чи може бути таке альтернативне виконання патріотичної пісні? Моя думка така, що не може бути. Є певні канони, є поняття протоколу, є поняття якогось певного сценарію, який відповідає даній ситуації. Коли ми починаємо намагатися зліпити все докупи, сподобатися всім, я не вважаю, що це є правильно. Тобто це було, як на мене, доволі недолуго і беззмістовно. От є такі думки, так, що от початок цієї акції, там, де Володимир Зеленський йшов зі своєю дружиною, і з ними були діти, так, вони були одягнуті дітки в білий колір, і дружина президента також. Дехто прочитав ту таку тонку символіку і сказав, що це, мовляв, заклик до миру, так, не до перемоги, а саме до миру, і в декого були асоціації між білим одягом і білим прапором. У вас були такі асоціації чи ні? В мене асоціацій таких не було, оскільки ситуація є такою, що вище військово-політичне керівництво, навіть при всьому їхньому бажанні, воно не зможе перейти певних, скажімо, червоних ліній. Це було дійсно намагання сподобатися так званій партії миру. Хоча я взагалі вважаю, що в Україні немає там партії війни і партії миру. В Україні є партія тих, для кого головним святом є Новий рік, і партія тих, для кого головним святом є День Незалежності. От, це приблизно такий розподіл. Взагалі, навіть більше, я вважаю, що дуже неправильно і провокаційно називати таке поняття, як партія війни. Тому що в більшості це є люди, які просто хочуть боротися за незалежність своєї країни. От, власне, захисники, так, учасники російсько-української війни, а також сім'ї, родини тих, хто брав участь, так, і, на жаль, загинув на війні, вони мали свій альтернативний марш, альтернативну ходу. Насправді, вона була найбільш масовою, ніж ті державні заходи, які відбувались, так, це дійсно є фактом. Що ви думаєте про це? Президент Зеленський не прийшов до цих людей, так, не було ніякого ні музичного, ні текстового супроводу до цієї ходи. Тобто, це були реально люди, які просто вийшли на вулицю, так, і мали свої альтернативні дійства. Держава якось так відлучилась від цього. Чому і які у вас це емоції викликає?
оскільки наше вище керівництво, воно потрапило до влади якраз за рахунок таких, скажімо, антивоєнних лозунгів. З іншого боку, що мене тішить? Всі ці люди, там кажуть різні цифри, від 30 до 50 тисяч учасників маршу, мене тішить рівень організації, тому що скоординувати, зібрати таку кількість людей, це насправді є доволі складно. І це потребує високого рівня самоорганізації. Тобто ми можемо констатувати самоусвідомлення, що в нас є значна кількість людей, які здатні до самоорганізації, і які доволі рішуче налаштовані по відношенню до агресора і по відношенню до тих заходів, які веде вище державне керівництво. Хотілося б, щоб надалі так держава була більш уважною до думок людей, так, і більш тонко відчувала, що потрібно людям і яким саме чином, і не велась, власне, так, на бажання подобатись усім, тому що в цей день захисники – це саме ті люди, кому найбільше потрібно подобатись і кому потрібно дякувати. Вам спасибі за те, що були нашим гостем. Нагадаю, з нами в студії був Тарас Матвієв, учасник російсько-української війни.